8:30 на годиннику. Свою роботу продовжують телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Валентина Гурова. І до подій. У Миколаєві невідомий телефоном повідомив поліцію про замінування 9-поверхової будівлі на проспекті Миру. Місце оточили та провели перевірку. Повідомлення на екстрений номер 102 надійшло об 11:05. Той, хто телефонував, сказав, будівлю заміновано з 7 по 9 поверх, а вибух має статися о 15. На місці події відразу прибули слідча оперативна група та керівництво Інгульського відділу поліції, кінологічна служба та вибухотехнічна служба Головного управління Національної поліції Миколаївської області. Правоохоронці одразу оточили місце події та евакуювали громадян із приміщення. Огородили тільки вхід у будівлю. Приїхала поліція, ДСНС, все повністю перекрили, позакривали, АТБ. Все оточили і говорять, що це на 9-му поверсі щось там замінували. Але тільки чутки. Всіх звідти людей евакуювали, всі знаходяться в парку, половина пороз'їжджалася. Всі трималися ось тут в основному, як попросили їх, щоб вони вийшли сюди в парк і стояли. На дитячому майданчику за 30 метрів від будівлі гуляють батьки з дітьми. Чесно кажучи, так як чули, що це вчення, то не страшно. Ніхто нікого не прибирав, проганяв, все на місце. Якби оточення було, треба було б на відстані якомусь все оцеплять, а не біля будівлі. О 15:07 на офіційному сайті Головного управління Нацполіції в Миколаївській області з'явилось спростування інформації про замінування будь-яких предметів або пристроїв, які могли б становити загрозу життю та здоров'ю громадян, не знайшли. Валентина Гурова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві на проспекті Героїв України внаслідок лобового зіткнення двох автомобілів одна людина загинула, троє травмовані. В районі парку Перемоги сталася дорожньо-транспортна пригода за участю позашляховика Mitsubishi Pajero і Deo Lanos. В результаті зіткнення водій легковика від отриманих тілесних ушкоджень загинув на місці аварії. Водій позашляховика і двоє його пасажирів, серед яких дворічний хлопчик, отримали тілесні ушкодження різного ступеня важкості. Після дорожньо-транспортної пригоди за медичною допомогою звернулися чоловік та жінка. Обох доставлено в відділення швидкої медичної допомоги з переломом ліктьової кості та струсом головного мозку. Чоловік та жінка зараз знаходяться у лікарні швидкої медичної допомоги. Стан їх здоров'я стабільний. Лікарі роблять все необхідне для їх скорішого одужання. Стан стабільний, загрози життя немає. Наразі порушено кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, що карається позбавленням волі на строк від 3 до 8 років. Встановлюються всі обставини події та проводиться слідство. Дитина також госпіталізована до однієї з лікарень з травмами середньої тяжкості. Її стан стабільний. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині стартували жнива. Аграрії Миколаївської області приступили до збирання ранніх зернових, зернобобових культур та ріпаку. У Миколаївській області засаджено майже 766 тисяч гектарів ранніми сільськогосподарськими культурами, з яких майже 727 тисяч гектарів – зернові. За сприятливих кліматичних умов аграрії області масово розпочнуть збирання ранніх зернових культур та ріпаку у другій декаді червня. І наразі це всі новини. Ми продовжуємо спостерігати за подіями в Миколаєві та області, тож залишайтесь з нами та знатимете більше. До побачення.